Добрий день! Тема нашого уроку – прикметник як частина мови. Давайте повторимо, що прикметник – це частина мови, що відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які» виражає ознаку предмета. Прикметник пов'язаний з іменником. Зараз давайте відгадаємо загадку. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Правильно, це заєць. Які слова допомогли відгадати вам загадку? Сіренький, біленький, довгі. Яку роботу виконали ці слова? Вони описали зайця. Як називаються такі слова? Слова, які відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які» та називають ознаку предмета, називаються прикметниками. А зараз давайте позначимо рядок слів, у якому записані лише прикметники. Хто був уважний, правильно знайшов відповідь. В другому рядочку записані лише прикметники – зимовий, морозний, сніговий. А зараз від поданих іменників утворимо і запишемо прикметники. Перший варіант ми зробимо зараз, а другий варіант ви зробите самостійно. Дерево, дерев'яний, осінь, осінній, мир, мирний, вишня, вишневий, добро, добрий, школа, шкільний. Отже, прикметник виражає ознаку предмета. Він зв'язаний з іменником. Питання треба ставити від іменника до прикметника. Наприклад, сніг який? Білий. Дерева які? Зелені. І стоїть прикметник у тому числі, що й іменник. Дякую вам за урок. Будьте здорові. До побачення.